37-річний Андрій Балабух показує, як розірвати колоду карт. Каже, готувався до встановлення цього рекорду місяць. Не знаю, в мене на тренуваннях по-різному було. Було таке, що за 15 секунд рував, було таке і за хвилину, і за дві, і за три. Це я не можу сказати. Виникла ідея, я побачив, був в інтернеті, що один російський спортсмен рвав. І він має встановлення, він встановив теж якийсь там світовий рекорд. Він розірвав 4 колоди карт, але це є в книзі рекордів Гіннес. Перед встановленням рекорду тернополян Микола Желізняк пробує розірвати колоду карт. Та важко, не годен. Не можу, точніше. Та що? Не годен. Як я одну не годен розривати, то як три не знаю, як розривати. Не знаю, що це таке. Андрій Балабух розриває одночасно три колоди, а це 108 карт за 22 секунди. На найшвидше розривання колоди карт руками в історії Тернополя нагороджується Андрій Балабух. Тут треба уточнити трьох колод карт. І рекорд зафіксовано 4 грудня 2018 року. Тернопіль, набережна Тернопільського ставу. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.